Я 100% впевнений, що ви не знаєте, навіщо на ланцюгу електро- або бензопили на зубцях ось оці лінії. Дивіться, це має кожен зуб. Видно. Ось. І якщо придивитися, то кожен, абсолютно кожен зуб має ці лінії. Так навіщо вони потрібні? А потрібні вони для того, щоб мати правильний кут загострення ваших зубців на ланцюгу. Якщо ви прикладете надфіль для заточки зубця паралельно цій лінії і будете гострити, то ви зробите правильний кут загострення.